Пане Юрію, хочеться почути від вас як історика, скільки крові уже пролили українці, власне, за цю фразу? Це ж не вчора сталося. Ні, ну, порахувати це неможливо, але перший такий випадок, коли хлопці гинули і перед смертю говорили «Слава Україні», зафіксовано у березні 1919 року. Тобто, фактично, це, очевидно, могло бути і раніше, але цей випадок був у Львові, в центрі міста, на цитаделі. Двоє юнаків, яких поляки заарештували, обвинувачували в тому, що вони працювали на українську армію, передавали розвідувальні дані, були засуджені військово-польовим судом. Їх вивели на цитадель, перед тим купали спеціально там два стовби, прив'язали їх до тих стовбів колючим дротом, ну руки зв'язали колючим дротом, намалювали на спині, там де серце, хрест крейдою, такий один і другий. І перед тим, як вони розстрілювали цих хлопців, вони вигукнули «Слава Україні!». От. Є, в принципі, ця історія досить докладно описана одним з тих, які, ну, якби їх, може, і знав, от, але львівським адвокатом відомим, який був добровольцем січових стрільцях і так далі. І далі, в принципі, ці випадки стали системою найбільш такою чіткою. В 39-му році, знову березні місяці, це було на Закарпатті, коли угорські нацисти вирішили заграбастити Закарпаття, приєднати цю частину української території до своєї великої Угорщини, то, ну, тисячі українців вийшли обороняти свою рідну землю. І маса спогадів про те, що ті хлопці, які потрапляли в полон, яких розстрілювали, вони вигукували «Слава Україні!». І це, якби, ну, на той час вже було популярне гасло, от, але воно ще не складалося в розумінні, що це треба перед смертю. Ну і натхнені цим прикладом далі вояки Української повстанської армії, і підпільники, і підпільниці збройного підпілля ВУН, вони в масовому порядку там перед смертю, розриваючись гранатою і так далі, вигукували «Слава Україні!». Є навіть цікавий спогад Олександра Довженка в його щоденниках про те, як він колись зустрів одного чекіста, і той розповідав йому, що якісь українці дуже незрозумілі, що він з нього там шкіру дере, а він йому в очі каже «Слава Україні!» перед смертю. І цей чекіст так і не до кінця зрозумів, що відбулося, але Довженко, який, ну, якби пройшов Другу світову війну, він був шокований почутим, і в щоденниках, ну, очевидно, як і в Радянському Союзі не публікувалися, ця теза його є присутня. Пане Юрію, ну, зараз цей окрик 100% є цей клич, цей, ну, я не знаю, цей символ, да, українського незламного народу, і в ЗСУ використовується, ми це розуміємо, та, може, і, скоріше за все, і цивільними теж, але чому росіяни його зараз так бояться? Вони завжди боялися. Тобто, розумієте, це мобілізаційна річ. От в нас взагалі в 17-му році, коли з'явилася українська армія, ну, на території, там, більшій території України в складі армії УНР, то клич «Ура!», який використовувався в царській армії і австрійській армії, він був замінений на слово «Слава!». І українська армія, яка йшла в бій, в наступ, вона, починаючи з 17-го року, і Галицька армія, і армія НР, далі армія УПА, вони наступали не з криками «Ура!», вони наступали з криками «Слава!». І вони мали на увазі не просто там «Слава!», вони мали на увазі «Слава Україні!». От. Але це тяжко було кричати, тому коли українці наступали, вони кричали «Слава!». І це, очевидно, десь якомусь є коді, який ми не можемо передати, ну, може, він десь там зашитий, чому ще не досліджуємо в нашому голові. Тобто українці цей клич пам'ятають, і тому, коли в масовому порядку під час Революції Гідності зверталися ведучі там «Слава Україні!», то відповідали маси героям «Слава!». І це для росіян незрозуміло, як це так. Вони там малюють якийсь незрозумілий образ фашистів через те з українців. От. Але це гарний бойовий старий клич українців, мобілізаційний, який допомагає організуватися, відчувати себе єдиним цілим суспільством, громадянським суспільством, і чітко все артикулює. Слава Україні! І героям слава тих, які з тих чи інших причин вмирають за те, щоб Україна була незалежною, соборною державою.
Почули вас, пане Юрію. Розуміємо, що і досі суспільство говтається. Ще не до кінця зрозуміло, хто цей герой, який сказав ці слова. Ще, думаю, ми почуємо вже точно офіційну позицію. Але розуміємо, що він для всіх українців ну, якби став цей сакральним, цей зміст. А чому от зараз використовують його і іноземці, в тому числі, пане Юрію? Це долучитися до чогось героїчного, просто чи на знак солідарності якої? Як ви собі це бачите? Ну, дивіться, вони, по-перше, кожне суспільство має якийсь такий свій клич. От, і вони в різних народів по-своєму визначаються, вони не завжди так звучать, як у нас. І це є частина якби, такої національної культури, яка формувалася багато сотень років. І оце слава, ну, до речі, навіть не в армії ВВН почалося. Тобто це, якщо почитати письменників, там, Кащенка і так далі, це все ще козацтво так атакувало противника, і воно якби через книжки, через літературу доходило до нас. Тому ті, які приїжджають в Україну, от до речі, приклад про Закарпаття. То на Закарпатті був цікавий випадок, що коли розстрілювали одного з, ну, там, той зафіксований випадок «Слава Україні», який був, що перед смертю сказали, то був серед тих українців один угорець, який повстав проти, можна сказати, держави, до якої він би мав належати, але він ідентифікував, що це несправедлива війна, він вступив в народну оборону Карпатської України, обороняв Закарпаття від угорських шовіністів, і його розстріляли разом з іншими українцями, не подивилися на те, що він угорець. І ну, не написано, чи він говорив «Слава Україні», от, але сама атмосфера розуміння цього справедливості, вона є присутня. Тому ті іноземці, які приїжджають, або ті українці, які багато років були там під впливом різних шаблонів ідеологічних, ленінських там, чи інших, я недавно от бачив, ну, розповідали про активістку, ну, там, комуністичну, яка багато років займалася тим, що ідеологію там викладала. От, вона під впливом прочитаних творів Миколи Міхновського вирішила, що Міхновський дуже крутий дядько, і відповідно вона змінила свій світогляд під кінець життя. Тому багато людей, вони якби коли дивляться на цю несправедливу війну, коли вони дізнаються більше про українську історію, все стає на свої місця, і вони солідаризуються з українцями, вони солідаризуються не з тими, хто зараз воює, як говорив Тарас Григорович Шевченко, і з мертвими, живими і ненародженими. Тобто ті, які воювали за Україну, воюють, і можливо їм яким ще доведеться боротися. От, хотілося б, щоб цієї боротьби було менше. От, але, на жаль, така наша доля ну, цього покоління. Ми цей виклик приймаємо, ми від нього не ховаємося. І якщо колись там був Шевченко і невелике коло якби, патріотів, які боролися за українську незалежність, то зараз нас ну, мільйони людей, і ці мільйони людей розуміють суть боротьби. І ця суть боротьби коротко артикулюється в двох словах. Слава Україні! Героям слава, пане Юрію. Тим паче, це точно нас ідентифікує, а не якийсь там за Леніна, за Сталіна чи за Путіна. Да, от, що їм кричати? Ми не знаємо. Нема, мабуть, у них такого крику. Пане Юрію, дуже вам вдячні за цю історію. Ми знаємо, що вона вже має такий сакральний підтекст. Друзі, Юрій Юзич, історик, майор ЗСУ, долучався до нашого ефіру.